Це Деві та Аліса з Х'юстону. Їхні батьки були на концерті гурту «Антитіла» минулого року. Тепер твоя черга. «Антитіла» вирушають у північноамериканський тур. Приходь на концерт у своєму місті. Весна 2018 року. Непідробні емоції, улюблені хіти та повні зали прихильників. Інформація про квитки на www.antitila.com або за посиланням під цим відео.